стартує перший півфінал пісенного конкурсу Євробачення. Шостим номером виступатимуть наші земляки – гурт «Калуш Оркестра». А ось так зустрічали музикантів на церемонії відкриття конкурсу в Турині оваціями і вигуками «Слава Україні!». Ukraine with Kalush Orchestra with the song Stefania will perform in the first semifinal. Івано-Франківці, як і всі українці, вечір планують провести перед телевізором і впевнені в перемозі Калуш Оркестра. В тому, що їхня пісня «Стефанія» порве Європу, не сумніваються. Думаю, що зараз точно високі шанси. Тобто, ну, враховуючи ту всю підтримку, яку зараз проявляє Європа до нас, я думаю, що люди обов'язково підтримують Калуш. Я вважаю, що вони переможці. Чому? Тому що Україна тому, може перемогти. Це Україна, так. Тому що це Україна. Це є такий час зараз, що Україна на вустах у всіх, у всьому світі. Всі знають Україну, всі підтримують Україну, і вона має перемогти. Перемога, мабуть, зараз – це ще більш підтримка. Підтримка для нас, у нашій боротьбі, і це найголовніше. Передбачає перемогу на Євробаченні Калуша і місцевий музикант Сергій Лозановський. Після війни він теж збирається брати участь у нацвідборі і теж з автентичною піснею. Така музика, каже, ідентифікує нас як державу і має неймовірну популярність у Європі. Тим паче така крута і запам'ятовуюча мелодія, як «Стефанія». Їхня пісня зараз, яка розриває всі тренди Ютубу, Тіктоку, Інстаграму, де тільки можна, всіх навіть асоціацій з цією піснею, власне, з нашою війною. Я думаю, що є 100% шанси отримати перше місце в них, здобути перше місце на Євробаченні. До речі, погоджуються з цією думкою не лише букмекери, які ставлять на перемогу українців неймовірні 48%, а й світові музиканти. Так, конкурентам Калуша, знаменитому гурту «Расмус», який представляє Фінляндію, настільки сподобалася наша пісня, що вони її переспівали. У шанувальників Калуша є неймовірний шанс отримати знамениту рожеву панаму від майбутніх переможців Євробачення. До 14 травня на вежі триває аукціон зіркових речей, а всі гроші від виторгу підуть на потреби ЗСУ. Якщо хлопці переможуть на Євробаченні, я думаю, цю панаму впродовж там 4 днів, яка буде від оголошення результатів до завершення нашого аукціону, я думаю, що ціна на цю панаму зросте в рази більше. Тому хотілося б, щоб хлопці перемогли не тільки заради того, щоб Україна прославилась, але щоб отакі, така дрібна справа, як лот і як аукціон, пожвавилась і прибуток був більший для наших хлопців. Нині за панамку Калуш Оркестра вже готові віддати 800 гривень. Тож встигніть перебити ставку, бо після перемоги ціна на головний атрибут лідера Олега Псюка зросте в рази. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.